Моє ім'я Оксана, і герой сьогоднішнього огляду – це аромат-новинка 2020 року «Аура Pink Magnolia» від іспанського бренда Loewe. В мене подарункова версія аромату – це повноцінний флакон у вигляді цеглини з золотим розфарбованим флаконом із дерев'яною кришкою, і також 30-мілілітровий в прямокутному флаконі із пластиковою кришкою. Ковпачок на повноцінному флаконі з чистого дерева і також з логотипом компанії Loewe. І також на пульверизаторі той самий логотип. Бренд Loewe розпочав свою діяльність в 1972 році. Це, перш за все, бренд, який виробляє аксесуари і також парфумерію. В композиції даного аромата заявлені такі ноти, як червоні фрукти та ягоди, магнолія, мускус і сандал. Тож, яка вона ця рожева магнолія від Loewe? Вже з першого розпилення відчувається якість інгредієнтів. Я відразу відчуваю медово-квіткову ауру. І так дійсно цей аромат, не начебто аура, огортає своїм коконом. І потім приєднуються кисловаті фрукти. Я відчуваю тонкий натяк на брусницю і також легкий суничний присмак в даному ароматі. І аромат навіть з нотою вершковості – це за рахунок сандала. І в процесі розкриття відчуваються і тілесні ноти, навіть пудрово-помадні ноти. І також натяк на кремовість. Та аромат привертає увагу і відрізняється від новинок 2020 року. Безпосередньо назва аромата «Pink Magnolia» і те, що я відчуваю в даному ароматі, дещо дисонує. Саме звучання аромату гармонійно з зовнішнім оформленням цього флакона. Тобто я відчуваю тут і сандал, це дерево. Також відчуваю золотавість пудри. У звучанні аромату так дійсно. І лаконічність флакона точно передає аромат рідини. Але, на жаль, назва мені не зрозуміла. Тому що рожева магнолія не яскраво виражена. І, швидше за все, якби вона не звучала в назві аромата, можливо б навіть на те, що магнолія, саме магнолія відчутна в звучанні, в розкритті аромата, я би, можливо, не звернула увагу. Тому що цей аромат для мене пахне, перш за все, деревиною і фруктами. Він мені по звучанню дещо нагадує аромат від Zadig і Voltaire в білому флаконі. Також цей аромат по настрою перегукується з ароматами від Givenchy, Dalia Divine. Ароматом я користуюсь близько місяця, і спочатку, коли перший тиждень я його розношувала, він на мені розкривався шипровими нотами. Зараз він заспокоївся, і вже якраз молочність, вершковість почала зараз більш відчутною, ніж в самому початку. Аромат, до якого звикаєш, і аромат, який я швидко перестаю відчувати. Але, як це не дивно, я на нього отримувала вже кілька компліментів. І компліменти звучать якраз в той момент, коли я його не відчуваю і хочеться в цей момент його обновити. А міні-варіант в 30 мл дуже доречно для того, щоб я їх поклала в сумку. Особливо хочу відзначити шедевральність виготовлення флакона. Він золотавого кольору, начебто пензлем нанесена золота фарба і непрофарбовані деталі на флаконі. А дно тут прозоре. Аромат по настрою міжсезонний. Як це не дивно, немає активної ванілі, хоч аромат і дає солодкувату ноту. Він залишає приємний шлейф. Навіть, можна сказати, смачний шлейф, тобто
за рахунок сандалово-мускусного міксу солодкувату, ледь-ледь відчутну ноту. Звучить приблизно так, начебто в приміщенні деякий час назад варили компот із червоних ягід, і цей шлейф від випарованого компоту із червоних ягід, він залишився тонким натяком, приємним тонким натяком. І по настрою аура Pink Magnolia романтично стримана і елегантна. Я буду асоціювати даний аромат з осінню. Звичайно, було б більш доречно знімати це відео в травні, коли в вазі стояла рожева магнолія, судячи по назві. Але я не можу стриматись, щоб не поділитись своїм враженням і своїм відкриттям від Loewe. Буду з цікавістю спостерігати далі за розкриттям даного аромата. Мені цікаво, як він себе покаже взимку, в мороз. І це, мабуть, аромат, який привідкриває двері в ці зимові святкові дні, які ось зараз починаються, який огортає і своєю аурою якби натякає, що зима ось-ось не за горами, і дозволь мені тебе зігріти. Чудовий аромат, але єдине, що він, враховуючи те, що на початку дуже зашиприв на мені, коли я почала ним користуватись, і цей аромат не для придбання всліпу, його обов'язково потрібно тестити на шкірі, так як і всі аромати. Тож я поділилася своїми враженнями про аромат Loewe Pink Magnolia. Я вам дякую за увагу. І на все добре, бувайте. До нових зустрічей!